Насування арки, її проєктне положення і введення в експлуатацію нового безпечного конфайнмента – це лише початок масштабної роботи з перетворення об'єкта укриття в екологічно безпечну систему. 33 роки тому для зменшення наслідків аварії було створено об'єкт укриття, конструкції якого спираються на вцілілі будівельні конструкції 4-го енергоблоку. Ці конструкції мають невизначений термін експлуатації. Та й сам об'єкт укриття створювався у складних радіаційних умовах та не відповідає будівельним нормативним вимогам. Тому у 2004-2008 роках були реалізовані невідкладні стабілізаційні заходи, які дозволили забезпечити прийнятний рівень безпеки об'єкта укриття до 2023 року. Далі створювався додатковий захисний бар'єр, а саме новий безпечний конфайнмент, який забезпечує необхідні умови для подальших етапів перетворення, а також захищає персонал, населення і навколишнє середовище. В кінці 2016 року арка НБК була встановлена в своє проєктне положення. Створення нового безпечного конфайнменту – це наступний дуже важливий крок, який дозволяє нам забезпечити локалізацію об'єкта укриття від навколишнього середовища, а також, що дуже важливо, забезпечує захист самого об'єкта укриття від впливу навколишніх факторів. З введенням в експлуатацію нового безпечного конфайменту у 2019 році, звісно, це призвело до більш гарних умов експлуатації об'єкта укриття. Але це не головне. Це не вирішує усіх питань, які стоять перед нами згідно стратегії перетворення об'єкта укриття на екологічно безпечну систему. Це лише створює необхідні передумови для реалізації наступного етапу, для реалізації третього етапу стратегії перетворення об'єкта укриття, головними задачами якого є, по-перше, це демонтаж нестабільних конструкцій, по-друге, це приведення паливомисних матеріалів у контрольований стан, і, по-третє, перетворення об'єкта укриття в довгострокову безпечну споруду. Найбільшу загрозу в об'єкті укриття становлять паливовмісні матеріали. Тому головним завданням у наступні роки буде переведення їх у контрольований стан. І це не обов'язково їх вилучення, як багато хто вважає. Умовно, паливовмісні матеріали можливо розділити на 7 зон. Для різних зон можуть бути вжиті різні компенсуючі заходи. Наприклад, для верхніх відміток об'єкта укриття дійсно виникне потреба вилучення ПВМ. Для проміжних та інших відміток об'єкта укриття може виявитись достатнім створити додаткові бар'єри та розмістити поглиначі нейтронів. А для таких зон, як простір за піонерними стінами, завали під каскадною стіною та безпосередньо локальна зона об'єкта укриття, може знадобитися лише виконати обґрунтування безпеки. Ці роботи обов'язково необхідно виконати до завершення терміну експлуатації НБК. Після чого можна буде приступити до вирішення третьої задачі – це перетворення об'єкта укриття на довгострокову безпечну споруду. Скоріш за все, це буде законсервований об'єкт, який забезпечить довготривалу витримку – близько 500 років. Частина приміщень буде заповнена бетоном, частина приміщень чи конструкції може бути ізольована за рахунок бентонітових глін. Зверху може бути шар піску та ізолюючих матеріалів і попадання вологи. І така конструкція буде забезпечений доступ до приміщень, де, якщо залишиться паливомисні матеріали, то до них буде забезпечено доступ для можливості контролю, та якщо буде прийнято рішення вилучити їх раніше, то щоб це можна було виконати. Довгострокова безпечна споруда – це те, що буде після завершення експлуатації нового безпечного конфайменту. Тому що ми розуміємо, що зараз умови в об'єкті укриття дуже несприятливі за рахунок дозового навантаження на персонал. Якщо там вести великий об'єм обсяг робіт, це призведе до, як я вважаю, необґрунтованого опромінення персоналу. Тому ще на початку розробки плану заходів по перетворенню об'єкта укриття групою науковців було визначено, що до активної фази робіт
доцільно приступити після 500 років, коли розпадуться короткоіснуючі радіонукліди і залишаться довгоіснуючі, але з точки зору вони, звичайно, небезпечні будуть подалі, але з точки зору опромінення персоналу з ними працювати так простіше. Арка на 100 років. Так. А як 500? Якщо питання щодо довгострокової безпечної споруди, то мова йде не про арку. Арка – це теж проміжний етап. Перетворення об'єкта укриття. Арка – це споруда зовні об'єкта укриття. Ми дійсно зараз кажемо про експлуатацію комплексу нового безпечного конфайменту та об'єкта укриття. Але ж я почав свою розмову з того, що і перший документ, який заявився з введенням в експлуатацію об'єкта укриття, це акт прийомки цього об'єкту, де зазначено, що це законсервований четвертий енергоблок, який був зруйнований внаслідок аварії. Арка – це зовнішня споруда, яка дає нам можливість приступити до деяких робіт, таких як демонтаж нестабільних конструкцій, який повинен бути виконаний в будь-якому випадку, чи безпосередньо одразу після введення в експлуатацію нового безпечного конфайменту, чи протягом його експлуатації. Але остаточно вирішити питання руйнування цих конструкцій можливо тільки за рахунок їх демонтажу. От. Потім без нового безпечного конфайменту складно уявити вилучення паливомісних матеріалів та створення додаткових бар'єрів для тих матеріалів, які там залишаться. Спочатку треба прибрати новий безпечний конфаймент і лише після цього приступати до робіт по вилученню паливомісних матеріалів в цих зон. Але ж ми повинні так розуміти, якщо ми щось вилучаємо, то ми повинні збудувати, щоб туди розмістити. З початком раннього демонтажу перед персоналом відкриється чергова зона незвіданого. Надскладні виклики, які потребуватимуть швидких та якісних інженерних рішень.